ніч на неділю 3 січня у селі Барбово, що на Мукачівщині, стався землетрус. Підземні поштовхи були майже 1,8 балів на глибині понад 3,5 тисячі метрів. Жителі села кажуть, на щастя, жодних коливань навіть не відчули. Коли про землетрус? Ніхто нічого не говорив? Ні. Знаємо, аж по інтернету, бо в інтернеті писало, аж був землетрус тойка. А так, не знаємо, це не був, бо не відчувались, ми спали то вдень. Як повідомили в департаменті цивільного захисту Львівської ОДА, земні поштовхи відбувалися за кілька хвилин після опівночі 3 січня. При цьому жодної інформації про коливання від жителів села не надходило. Це означає, що для людей землетрус був невідчутний. Такі струси землі виявляють і реєструють тільки сейсмографи.